Такий вигляд має Сумський центр соціально-психологічної реабілітації дітей 2 вересня. Напередодні російські війська поцілили в заклад ракетою. Неподалік закладу – пожежна техніка та рятувальники. Загоряння, яке спричинило влучання російського боєприпасу, загасили. Нині біля перелеглих 9 поверхівок мешканці намагаються прибрати уламки та скло. Я тут живу. Тут живу і прибираю, тому що... А багато вже скла винесли сьогодні? 15 відер. Бахнуло так, що із спальні до, на площадці оказалось, і все. І, мабуть, больна на всю життя останусь уже. Бачите, вікна вибиті в людей. Перелякані, діти вилякані. Нічого доброго. Внаслідок вибуху пошкоджено 6 багатоповерхівок, повідомили у своєму телеграм-каналі обласна прокуратура. В будинках вибиті вікна, балконні рами. Було начало 9-го. Я тільки зайшла з собакою в кімнату на 8-му етажі живу. Собака вмітається по кухні, кажу, що тебе мордує. Вона дивиться на мене, як шарахне пол 9-го. Пані Ліліана запрошує до себе в квартиру. Там прибирати вибите вибухом скло допомагає її подруга. Прибігла ще вчора ввечері, узнала, що в неї тут трапилося. Вона сама без дітей, без нікого, тому прибігла допомагати. Скла дуже багато, вікна розбиті, а вони двойні. Біля пошкоджених 9 поверхівок волонтери гуманітарної місії «Проліска» розгорнули 2 намети. Там видають будівельні матеріали, щоб тимчасово закрити вибиті вікна, а також ковдри та сонячні лампи, говорить керівник гуманітарного центру «Проліска» Андрій Логвін. До волонтерів вишукалася черга з місцевих мешканців. Запаси у нас на складі є і ми будемо працювати до останнього потребуючого. Видається із будівельних наборів ОСБ листи, плівка та тарпаулін, він же брезент. І хлопці з інших організацій, вони допомагають доставити це все і змонтувати. У школі, що неподалік місця влучання, зранку 2 вересня працює штаб з ліквідації наслідків удару. Там власники пошкодженого житла реєструвалися, аби отримати допомогу. Я живу одна, пенсіонерка. Ніхто мені не поможе. Двері заблокували, я не могла вийти. Дякую хлопцям, що вони мені допомогли хоч вийти. А так я не могла. Кажуть, зараз будемо двері вибивати. Я кажу, як двері вибивати? Мало що без вікон, так ще й без дверей. Вікна, балконні рами, вікна на кухні, в спальні, в залі. В общем, весь пол стеклі. Удар і впав, і все, і спина там вся побита. Близько 350-400 домогосподарств. Відповідно, якщо це взяти по 2 вікна у кожного, то це, я думаю, 1000 вікон, мабуть, буде, які загальні пошкоджені. Плануємо, мабуть, завтра або післязавтра подивимося ще зустріч з мешканцями, щоб знову ж таки з гуманітарними організаціями працювати, хто буде видавати грошову допомогу. Є кейси по забриттю вікон. Газо, світло, водопостачання в наявності, окрім будинку, який зазнав руйнації. Збитки, завдані російським обстрілом центру реабілітації, поки не підраховували, говорить начальник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. Загалом поранені 18 людей. В момент удару по центру реабілітації всередині нікого не було. Жодних працівників і дітей не було, вони всі були в безпечному місці. Ми майже годину шукали сторожа, потім директорка підтвердила, що сторож перед нею вийшов, вона вийшла потім сама, остання. Згідно з рішенням Ради оборони області, сказав начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюк, всі заклади освіти Сумщини поки працюватимуть дистанційно. Діана Крахматова, Валерія Зарудна, Суспільне новини, Суми.